Привіт, сьогодні з вами Людмила. Я покажу вам, як ложити плітку кафелі на стіни. Раніше я показувала, як робити плітку на класти на пол, тепер на стіни. Бачите, я тоді вже поклала цю стіну і розшила. Між ними ця стіна поклала плітку, але ще не розшила. Бачите, такі щелини ще. Цю кімнату я вирішила прикрасити кольоровими плітками. Бачите, красиво вийшло. Цю стіну я положила сьогодні. І зараз ми ложимо, закінчуємо класти плітку, а цю стіну. Бачите, вже трішки залишилось. Цемент я намісила консистенції така, як на торт. Якщо ви проведете такою лопаткою і бачите лінії там внутрі, то цемент правильної консистенції. Якщо немає, значить цемент дуже жидкий і його важко буде ложити, і кафель буде розтікатися. Зараз я вам покажу як техніку, як класти цемент. Для вам потрібна ось така лопатка з зубчиками, потім молоток і друга лопатка накладань і ми називаємо на англійській мові spices, якби відстань, яку 3 мм між кафелями відстань. І також я її ложу, кладу оці, виглядають як хрестики, і кладу між плитками, щоб плитка виглядала рівненько. Вони не двигалися вліво вправо. Якщо не ложите, то є можливість. Плитка буде покладена нерівно. Ось я їх ложу на краєчку, або таким методом я ложу, або таким методом я кладу їх, ці спайсики, відстань кладу, або таким методом. Я вирішила покласти таким методом, так мені зручніше. Ось бачите, плитку я вже поклала, вона підсихає. Цемент я вибрала звичайний, якому там інструкція на будь-якому мішку, інструкція, як мішати, якої консистенції повинна бути цемент. Ось, бачите, я беру так лопатку, ще таку маленьку лопатку, і накладаю, чи маленьку, чи мало я накладаю на цю лопатку. Бачите, цемент не дуже жидкий і не дуже густий. Себе спочатку я витворю і накладу, бачите, на нову. Я ставлю лопатку під рівнем угла 40 градусів. І дві рази вверх. Зверху, якщо не удобно, то ми зверху до неї кладемо. Так воно закінчується. На краях теж можете повернути ці лопатки. Бачите, воно поштить, все, цемент убрався. Я щищаю і знову накладаю новий кількість цементу. І повторюю так декілька разів. Наклала, провела, наклала і пробувала. Бачите, вверх, знову вверху. Ці відстань між кожною лінією повинна бути однакова. Це залежить, яким вуглом ви поставите вашу лопатку. Якщо положите дуже рівно, от бачите, не вийшов дуже великий слой цементу. Це неправильно. Треба, коли ви робите цю лопатку вверх, ви бачили другу стіну і блиск між цими горбиками, між цими лініями. Так що обов'язково треба знати правильний рівень, угол, як ставити цю лопатку на рівні 45 градусів, 60, 45 градусів. Якщо 90 разів дуже неправильно, 45, десь 45-60 градусів. Можна вверх провела, і ці лінії гарні, рівненькі, бачите, тут нерівна. Мені треба повторити знову. Інколи трапляються камінчики, якщо ви неправильно розмісили цемент, можуть попасти камінчики. І, звичайно, якщо ви робите,
рівні цемент правильно покладений. Ми обов'язково очищаємо і поновимо, проводимо. Бачите, багато на плаває. Я люблю чистити частинки, щоб не розбризгувати цей цемент скрізь. Поновимо, знову накладу, поки я не буду довольна кількістю і якістю наложеного на цей цемент. Зараз я не можу, я повертаю лопатку вниз і проводжу. Знову, бачите, гарно тепер накладено. Десь час я тримаю лопатку під уровнем 45 градусів. Дуже важливо, звертаю увагу. Бачите, тут трохи не рівно, я знову проводжу. Класти плитку на цю стіну. Можу ще раз повторю. Я люблю плитку, пора повернутися. Я почала класти плитку, все буде ж в прошлому році. Зробила ремонт в кімнаті. Домі тепер робимо наші пристройки. Ось бачите, так гарно ходить. Вони гарно вийшли. Where's my phone? Yeah. It's probably in the house. Тепер ми кладемо плитку. No, I just have cement. My hands is full cement. Я кладу ці пристранчики. Це spices, пристранчики. І тепер я кладу плитку. Інколи стіни бувають нерівними, а в цьому зданні всі не нерівні, і мені приходиться вирівнювати. З помощью глазного міра. Інколи треба ці постранчики їх опускати, двигати. Саме головне, щоб вуглиці зійшлися разом. Постранчики. Поклали. Ми беремо цей молоточок, він зроблений із резини. Дерев'яний, кирпичний, цементний. Резини не зроблено. Я з неї так поступлю. Цемент опираю між углами. І кладемо. Беру знову пристранчики. І знову кладу наступну плитку. Бачите, що я так і почала робити, що випадає, не знаю, це взяти ньомби. Випадаючи, що нам треба багато терпіння набратися, коли робиться таку роботу. Диве, коли робите це перший раз, у вас не виходить щось, не здавайтесь. Обов'язково набратись треба терпінням. І набратися терпінням і уважністю. Головне, щоб ці руки були рівненькі. Тобто, що нам потрібні пристройчики. Треба провести декілька разів.
долу придеться руками тримати, поки цемент прихватить плитку. І завтра я буду розшивати цю вже стіну. Ця стіна, одна стіна розшита, ця наполовину розшита, ця наполовину розшита, і це я буду розшивати завтра. Називається Грео. Називаємо в Україні, по-моєму, там другі види цементу. Ви можете звернутися в будь-який магазин за рекомендацію, який цемент вам більше підійде, в залежності яка стіна. У нас гіпсокартон, ця стіна. Ви бачите, він належить на гіпсокартон. Тримається дуже добре. Дом у нас без гіпсокартон покладений між стінами. Вже рік, як плитка тримається. Я правильно поклала. Теж вчилась по YouTube. Раніше не мала ніяких навиків, як класти плитки. Все життя я була перукарем. Різала, не клала, нічого не ремонтувала. Але вирішила попробувати. YouTube, Dima, please don't yell, okay? Can you come inside and I'll come help you, okay? If you keep talking, I'm not coming. Are you down? No. Kneeling? No. Are you kneeling? No. Can you please come inside? You might have to bring my hands. No, I'm not able to do the hands. I need to wash my hands. Are you going to take the mask? No. Після того, як ми поклали плитку, власне, потримало, воно бачу, вже воно цемент прихватився. Я беру влажну тряпку і легенько протираю. Не потрібно, щоб тряпка не повністю, тряпка і мочалки, вона не повинна бути дуже мокрою. Злегка влажною. І ось так ми протираємо і залишаємо до завтра, поки цей цемент гарне прихватить плитку. В наступній частині я вам покажу, як заповняти ці пространства другим видом цементу, називається Grout. Його треба, там друга техніка накладання, вона відрізняється від техніки класти плитки. Ще все потрібно. І залишимо на завтра. Грейте моє на мій наступне відео. Ви побачите, як розшивати плитку після того, як покладемо. Розшивати плитку треба тільки тоді, в тому разі, коли цемент весь висохне. В якому разі треба розшивати плитку, коли цемент ще влажний, мокрий. Обов'язково треба почекати 24 години і більше. Я рекомендую залишити як мінімум 24 години просушити цемент. Після того, як ви поклали цю плитку, залишите на 24 години і тоді через 24 години ви можете розшивати. Я залишу на цю неділю. Розшити буде гораздо краще і прочніше триматися плитка. Зараз я тримаю, поки цемент складеться, ще бачу, двигається і назад. Ще потримаю трішки і тоді протру. Дякую за увагу. Дивіться мій наступний випуск. Як розшивати плитку на стіні. Класти. Розшивати плитку на стіні в наступному випуску. Побачення з вами. Дякую. Як класти плитку.